Два тижні на воді та морських водоростях гендиректорка Дніпропетровської реабілітаційної лікарні повертається до нормального харчування. 4 травня вона припинила голодування проти медреформи, каже, дочекалася офіційної заяви президента. Володимир Зеленський визнав реформу недосконалою. Через новий механізм фінансування може бути звільнено біля 50 тисяч медиків та закрито 332 лікарні по Україні. Я не можу всього цього допустити. Саме тому я закликаю міністра охорони здоров'я, голову профільного комітету Верховної Ради України та головного санітарного лікаря України невідкладно запропонувати шляхи вирішення цих питань. Нам потрібне не згортання реформи, а її покращення. Сподіваюся, що на етапі перегляду вона буде скасована. Це ще не перемога. Це ми виграли з медичною спільнотою та з пацієнтами, які нас підтримували, тільки перший бій. Як ви почали виходити з голодування? Це буде відбуватися не менш ніж два тижні. Бо увійти в голодування набагато легше, ніж вийти з нього. Починався протест Інеси Шевченко 21 квітня. Вона оголосила голодування, бо втілення другої черги медреформи позбавило її співробітників зарплатні. Лікарня уклала угоду лише на один пакет послуг. Фінансування за цим пакетом виявилося недостатнім. Згодом Національна служба здоров'я погодила другий пакет для закладу і запевнила, що за ним лікарня отримає більше 10 мільйонів гривень. Гроші, за словами гендиректорки, поки що не прийшли на рахунки, але договір з Національною службою здоров'я вже підписаний. Та й заява президента потішила. Вранці 5 травня на неї відреагував міністр охорони здоров'я. Пообіцяв, реформу переглянуть, а фінансування закладів збільшать до рівня 2019 року. На підвищення зарплат усіх медиків з 1 липня планують виділити додаткові 11 мільярдів гривень. Будуть додатково фінансуватися такі пакети. Первинна медична допомога, екстрена медична допомога, гострий інфаркт міокарда, гострий мозковий інсульт в стаціонарних умовах та 4 пакета для лікування COVID-19. З 11 травня розпочнуть детальну експертизу всієї медичної інфраструктури. МОЗ зробить державні стандарти надання медичної допомоги. За словами міністра охорони здоров'я, досі подібної стандартизації в Україні не існувало. На основі отриманих даних у 2021 році впровадять нові тарифи для закладів. Комітет здоров'я нації наполягає на необхідності збільшення фінансування системи охорони здоров'я наступного року вдвічі до 6% ВВП. Офіційними заявами посадовців Інеса Шевченко задоволена, але має кілька питань. І каже, у разі обману позиватиметься до суду, вимагатиме визнати медичну реформу геноцидом українського народу. Юлія Бублик, Оля Василець, новини 9 каналу.